У лікарні помер 5-річний хлопчик, якого поранили поліцейські на Київщині. Дістати кулю з його мозку лікарі не змогли. Боролися за життя Кирила 3 дні. Він помер, не прийшовши до тями, розповіли медики столичного центру дитячої нейрохірургії. Підтвердила це новинам на Першому і бабуся хлопчика. Минулої п'ятниці в Переяславі Хмельницькому поліцейські, що були на підпитку, стріляли з рушниці і поранили хлопчика, який гуляв неподалік. В цей час не були на службі, обох затримали. В суді прокуратура проситиме взяти їх під варту, розповів речник ГПУ Андрій Лисенко. Після смерті хлопчика статтю обом підозрюваним змінять. Іде перекваліфікація злочину. Тепер буде частина 2 статті 115, це умисне вбивство. І зрозуміло, що тримання під вартою без можливості внесення застави і відсторонення від посади. Завтра зранку має розглядатися в суді. Новини на Першому завтра стежитимуть за перебігом судового засідання. Тоді спробуємо поспілкуватися із підозрюваними, щоб почути їхню версію подій.